У цій залі зібрали 6 десятків знавців Біблії. Вони перемогли в першій обласній учнівській олімпіаді. Серед них і 9-класник Сергій Головчук. Хлопець виріс у християнській сім'ї і закон Божий вивчав з дитинства. Якби за праведника, то хто би ще й помер би, а за грішного, ну хто хотів би померти. І в цьому виявляється справді сильна любов Божа, і це стає дивно. І це спонукає до того, щоб жити по Біблії, слухатись Божого Слова, адже такого Бога ми більше не знайдемо в цьому житті. Він є відмінником круглим, він є гордістю школи, оскільки фактично всі предметні олімпіади 9 класу він посідав перші, другі призові місця в районі, має призові місця на обласному рівні. Це дитина, ну, обдарована, це дитина від Бога. А ось рівненську 4-класницю Юлію у Біблії вразила історія Давида і Голіафа. Саме вона допомогла дівчинці зрозуміти, що з вірою можна здолати усі труднощі. Потрібно вірити, ну, вірою ти зможеш з Богом, Бог буде завжди з тобою і ти зможеш зробити все. Конкурси потрібні, дуже потрібні. Діти все рівно, коли відчувають ту духовність, вони і поведінка в них краще, і навчаються вони краще, і вони зовсім по-іншому ведуть себе в суспільстві. В Біблії закладені наймудріші принципи морального виховання. Кращого немає. Ну, наприклад, для дітей, шануй батька і матір. Будеш довголітний на землі і буде добре тобі. Скажіть, будь ласка, хто може мудріше придумати? Якщо ми не заповнимо людське серце добрим, чистим, святим, те, що робить людину гідною, те, що робить її високоморальною, суспільство може розвалитися без цементуючої сили духовної моралі. Обласну учнівську олімпіаду знавці Біблії проведено в Україні вперше. Участь у ній взяли 18 тисяч дітей. Найкращі знавці отримали сьогодні грамоти і подарунки. Галина Баранчук, Ігор Прокопчук. Новини ЮА. Рівне.